Ворог вкотре атакував Одещину ударними безпілотниками. Поранені 9 людей, 4 з них – діти 9 і 12 років та 2 малюків, яким немає ще й року. Шахеди намагалися пошкодити транспортно-портову інфраструктуру. Внаслідок бойової роботи та збиття дронів один із них впав на житловий будинок та вибухнув. Рятувальникам довелося зі зруйнованої будівлі виводити понад 30 людей. Про стан постраждалих та наслідки ворожого удару розповість Сергій Осадчук. Ми зараз на території однієї з міських лікарень. Саме сюди доправляли поранених внаслідок вибуху людей. Деяким медики надавали допомогу прямо на місці, але двох забрали сюди, до лікарні. Це пацієнт 90-го року народження та пацієнт 53-го року народження. У постраждалих є перелом лопатки, перелом верхньої кінцівки, закрита черепно-мозгова травма. На зараз стан їхньої середньої важкості, планується оперативне лікування. В лікарні перебувають і 3 з 4 поранених дітей. У них легкі травми. На місці атаки зночі працюють рятувальники. Їм довелося гасити пожежу і терміново виводити зі зруйнованих квартир людей. З потерпілими працювали психологи. На місці досі працюють і комунальники. Довелося навіть тимчасово перекрити рух транспорту сусідньою вулицею, кажуть в мерії. На даний час розгорнутий Одеський міський оперативний штаб. Надаємо допомогу мешканцям міста постраждалим на розселення та по відновленню постраждалих будинків, яких достатньо велика кількість по відновленню вікон та дверей. Військові розповідають, ворог спрямував ударні дрони по портовій інфраструктурі. 7 шахедів сили оборони збили. Однак один з підбитих безпілотників упав на житлову забудову. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.